Дуже цікаві тенденції в економіці Росії. Вона начебто тримається, але є дуже погані дзвіночки. От про це і поговоримо. У нас на зв'язку Олег Пензен, економіст, член економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас, пане Олеже. Вітаємо вас. Вітаю. Дуже раді бачити. І якраз про економіку Росії надзвичайно цікаво поговорити. З нового року безпілотники, українські безпілотники, пролетіли на понад 15 нафтопереробних заводів від заводів Росії. Аналітики пишуть, що відчутна проблема – це відновити подібне виробництво через те, що це, по-перше, дуже швидко не вийде. По-друге, через те, що Росія під санкціями. По-третє, що навіть якщо щось замовити, якусь запчастину або якусь частину цього заводу, то воно може йти і рік, і півтора, бо там дуже довго виготовляється, їх немає просто на складах. Отже, наскільки ми розуміємо, це надзвичайно важлива історія через те, що навіть вже американці вимагають від України не бити по НПЗ Росії. На щастя, ми Сполучені Штати Америки зараз не слухаємо. А як ви оцінюєте вплив цих ударів на війну і на економіку Росії? Ну, давайте не будемо себе тішити зайвим оптимізмом. Давайте будемо реалістично дивитися на речі. В Російській Федерації на сьогоднішній момент 32 працюючих нафтопереробних заводи. Десь приблизно третина з них – це заводи, які були побудовані в останні десятиріччя, і які дійсно при їх будівництві активно використовували імпортну, в основному європейську, техніку. Останні заводи – це є заводи з радянського часу, які досі функціонують. Різниця в цих заводах полягає в глибині переробки нафти. Глибина переробки нафти на російських підприємствах, побудованих за часів Радянського Союзу, десь приблизно 65%. Тобто зі 100% сирої нафти 65% йде на холодні дистиляти або дизельне паливо, як ми звикли говорити, і на бензини різних там октанових чисел. А останнє – це є мазути. Рівень переробки на підприємствах, які побудовані були в останні десятиріччя, десь на рівні 87%. Тому, власне, вони і намагалися якомога збільшити загальну кількість нових підприємств, які дозволяли збільшувати виробництво світлих нафтопродуктів. Ну, тобто, така картинка була до активної фази бойових дій. Що ми маємо зараз? Дивіться, десь приблизно 90% вироблених бензинів в Російській Федерації лишається на внутрішній ринок. Ну, до тих всіх подій, що були. 10% в них йшло на експорт. По дизелях там ситуація трошки гірша, там десь 50 на 50. Лишалося на внутрішньому ринку і йшло на експорт. Тепер, що сталося за останніх півроку? Дійсно, санкційні обмеження, які були введені, привели до того, що навіть без ударів по НПЗ частина нафтопереробних заводів почала зменшувати загальний обсяг виробництва. Ну, по тій причині, що ну, запчастини виходять з ладу, вимагається заміна якихось комплектуючих, санкційні обмеження не дають можливості їх завозити, ви абсолютно праві. І десь приблизно при Новий рік, 24-й, росіяни вимушені були через зменшення постачання бензинів, зокрема, на внутрішній ринок, ввести ембарго, обмеження на експорт бензинів з Російської Федерації. В них сталася ситуація, при якій оптові партії стали дорожчі, ніж роздріб. Тому що в них роздріб, там ціна на пістолеті, регулюється, а опт – ні. І опт підскочив так, тому що був дефіцит, що, ну, по суті, виникли проблеми з ціноутворенням. Тому вони ввели отаку ембарго і ніби там стало все стабілізуватися. Потім почали летіти українські дрони. На сьогоднішній момент, за даними Блумбергу, за даними українських розвідників, десь приблизно від 12 до 14% російської переробки втрачено. Ну, щоб ми з вами розуміли, що більшість тих заводів, які сьогодні потрапили під удари, це заводи, які знаходилися в європейській частині Російської Федерації, і, власне, заводи, які будувалися останні десятиріччя.
Що сталося з ринком? Він ще став меншим. І на сьогоднішній момент, хоча росіяни це не підтверджують, але в російських пабліках і в інформаційних каналах закритих є достатньо багато інформації про те, що росіяни звернулися до Казахстану з проханням купити 100 тисяч тонн бензинів. Росіяни зараз активно ведуть перемовини з Білоруссю і Азербайджаном з приводу постачання на російський ринок бензинів з цих країн. Тобто їм вже не те, що не вистачає внутрішнього виробництва, вони сьогодні мають величезний дефіцит, який можна перекривати тільки імпортом. От рахуйте, країна-бензоколонка сьогодні раптом стала завозити нафтопродукти до себе в країну. Це говорить про ефективність влучання. Ви абсолютно правильно зауважили, що американці, скажімо так, висловили занепокоєння цими ударами, по одній простій причині. До речі, це і Осін вчора, по-моєму, зранку висловив позицію. В чому нюанс? Нюанс полягає в тому, що в них зараз активна передвиборча кампанія. А американські виборці є надзвичайно чутливим до цін на нафтопродукти на внутрішньому американському ринку. Вони з точки зору політичних міркувань, зв'язали зменшення загального обсягу пропозиції нафтопродуктів на світовому ринку і збільшення попиту на імпортні нафтопродукти зі сторони Російської Федерації в зв'язку з цими ударами і з ціною на американському внутрішньому ринку. Це надзвичайно далекі речі, щоб ми розуміли з вами. Ціна на американському внутрішньому ринку від російських нафтопродуктів практично не залежить. Більше того, зменшення загального обсягу переробки нафти на російських НПЗ теоретично може дати можливість збільшити обсяг сирої нафти, яку росіяни постачають на світові ринки. Хоча от зараз ми побачили ситуацію, коли по загальній позиції країн ОПЕК і Російської Федерації росіяни дали команду своїм нафтодобувним компаніям зменшити на 6% добуток сирої нафти. По одній простій причині. Тому що у них перенадлишок на сьогоднішній момент сирої нафти, а ОПЕК не дозволяє цю нафту вивозити на зовнішні ринки. Тому що вони намагаються сьогодні збільшити ціну на нафту на світовому ринку. До речі, от ми вже побачили, вона сьогодні більше $90 за барель. Хоча от ще там 2 тижні тому вона була там 87-88. Точно в даній ситуації прямого зв'язку нема. Але американському громадянину, який голосує, американському виборцю, це надзвичайно важко пояснити. Тим більше цим дуже активно користуються республіканці в своїй передвиборчій кампанії. Тому от ми почули отаке занепокоєння зі сторони американських посадових осіб адміністрації Байдена. Я не думаю, що це дуже сильно вплине на ситуацію з українськими дронами. Тим не менше, от ми почули з вами от таку позицію американців. Росії почалася велика націоналізація, і мова не тільки про підприємства з іноземцями, або іноземними власниками. Забирають заводи і у місцевих олігархів, в тому числі зі списку Forbes. Приватні власники виявляються ефективніші за державу, тим паче таку корумповану, як Росія. Для чого Путін це робить? Дивіться, в них реальна диктатура. І на сьогоднішній момент надзвичайно жорстка вертикаль силової влади. Тому будь-які бізнесмени, які проявляють якусь толерантність в позиціях, або які десь в іноземних засобах масової інформації висловлюються з приводу війни, або взагалі називають війну війною, вони миттєво потрапляють під жорсткі санкції в Російській Федерації. І оцей процес націоналізації підприємств, це виглядає як покарання з приводу тих бізнесів, які на сьогоднішній момент не демонструють надзвичайно великої прихильності до війни в Російської Федерації в Україні. Тобто сьогодні силовими методами йде зачистка не тільки інформаційного, але й бізнес-простору для того, щоб задавити і знищити навіть мінімальні осередки якогось вольнодумства або інакшого погляду на справи. Тому
ще раз повторюю, в Російській Федерації жорстко вибудовується, вона вже вибудована, а зараз дочищається остаточно, надзвичайно жорстка репресивна система, яка зачіпляє всі сфери людського життя, в тому числі і бізнесу. Олеже, а який це може мати вплив на оточення навколо Путіна? Бо, в принципі, довгий час вважалося, що приватизація в Росії колись відбулася, і, відповідно, змін не буде, і там навіть Шокін з цим, як він називається, в них там союз підприємців, домовлялися з Путіним і говорили, що там, ну, якщо за 20 років нічого не змінилося, відповідно, до цих власників вже не має бути питань. А найбільше цікаво, що націоналізують навіть підприємства, яких акції яких є на біржі, і люди купили це у вільному доступі. Це не підриває довіру росіян до державного апарату чи олігархів до державного апарату? Слухайте, в Росії не існує жодного бізнесу без чіткого поєднання з силовими правоохоронними органами. На сьогоднішній момент рівень втручання силових структур в бізнес-діяльність є безпрецедентний. Більше того, подібними речами, про які ми зараз з вами говоримо, російська влада демонструє, що немає значення прізвище і немає значення власник. Має значення його позиція і має значення позиція силових органів вищої верхівки Російської Федерації по відношенню до тих чи інших олігархів. Для того, щоб пояснити їм, хто в домі господар. Тому, ще раз говорю, вибудовується, вже вибудована надзвичайно жорстка репресивна система, яка знищує будь-яке інакодумство або будь-які інші погляди, які не відповідають офіційній позиції зі сторони російської влади. Тобто на сьогоднішній момент вибудована система, яка буде знищувати будь-яку особу в незалежності від рівня її статків, яка навіть теоретично може створити осередок опозиції або хоча б якесь інакше бачення на ті чи інші процеси, що активно проводяться російською пропагандою. Так що ще раз говорю, там нема бізнесу, там є суто політика. Причому політика репресивна, політика диктаторська. Вийшов мерзенний фільм трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитися, аби зрозуміти, як Трамп, президент, буде допомагати Україні. Ось трейлер. Хто такий Володимир Зеленський? Нам кажуть, що він самовідданий слуга українського народу. До речі, не забувайте, що він актор, який мужньо захищає свою демократичну націю від жорстокого вторгнення свого сусіда-хулігана. Хто такий Володимир Зеленський? Розбір цього фільму дуже скоро у нас на каналі, тому підписуйтесь. А повна версія українською мовою є на нашому Patreon. Бо Ютуб за цей фільм, якщо чесно, нас забанить. Посилання на Patreon, пряме посилання на фільм є в описі відео. Що ж відбувається з російським рублем? Я читав, що його штучно утримували до так званих виборів президента Путіна, але його вже він перепризначений, самоперепризначений. І вже квітень, і нічого за великим рахунком з курсом не відбувається. Взагалі курс рубля та офіційна інфляція, які показує які показує росіяни, це реальний стан економіки чи це так само дуті цифри? Ну, дивіться, більшість російського експорту пішла з долара в юані і в рупії. Ну, дивіться, 30% доходів російського бюджету – це є нафтодолари. На сьогоднішній момент два основних покупці російської нафти – це Індія і Китай. Розрахунки по тій нафті відбуваються в національних валютах цих країн. Більше того, коли ми побачимо структуру, в них є такий фонд добробуту, який на сьогоднішній момент виконує функцію такого амортизатора їх бюджетного дефіциту, отак скажімо. Так от, на сьогоднішній момент основна маса активів, які є в цьому фонді добробуту, це юані. Для того, щоб уникнути можливості чергового замороження активів, Російська Федерація зараз активно почала шукати
та ще з 22-го року цей процес йшов, альтернативну валюту, в якій вони хочуть проводити операції, і, ну, як один з варіантів, вони зробили юань. В чому є проблема з юанем? Юань – це є валюта обмеженої конвертованості, і для того, щоб зробити будь-яку операцію з юанем, треба отримувати окремий дозвіл Народного банку Китаю. Тобто на сьогоднішній момент оця юанізація російської економіки, вона ще більше прив'язує Російську Федерацію у вигляді васала до Китая сюзерна, вибачте. І оцей момент є надзвичайно чутливим для сьогоднішньої російської економіки. В них лишився сегмент, який стосується доларів, але цей сегмент, як правило, забезпечує так званий сірий експорт. От ми з вами говорили про нафтопереробні заводи, ми говорили про технології, які треба проводити через сірий експорт. Цей сірий експорт іде за долари. Але в силу того, що основний обсяг забезпечення російського ринку на сьогоднішній момент покладений на Китай, і операції там проходять в юанях, загальний попит на американський долар російського бізнесу достатньо різко впав. І це дозволяє на сьогоднішній момент, попри всі негаразди, які в російській економіці, тримати чисто умовний курс російського рубля до долара на тих межах, які на сьогоднішній момент ви тільки щойно зазначили. Просто треба розуміти, що будь-який курс формується, виходячи з двох чинників. Є попит і є пропозиція. Якщо у вас пропозиція менша, але набагато менший попит, то відповідно ви маєте можливість отримувати курс, який, ну, не так сильно впливає на ситуацію в економіці, тому що всі розрахунки проводяться в російських рублях або в юанях. Прорив дамби в Орскі, порвані труби по всій Росії протягом зими, пожежі в лісах Росії, які вже були, які ще очікуються цього літа, і це без наслідків ударів дронів по інфраструктурі Росії. Про що говорить ця тенденція? Ну, дивіться, у вас є гаманець. В гаманці є певна кількість грошей. Ну, будемо умовно вважати, що цей гаманець – це державний бюджет Російської Федерації. Якщо ви в тому гаманці виділяєте 120 мільярдів доларів або 11 трильйонів російських рублів на війну, то ви об'єктивно зменшуєте ту кількість грошей, які можете витратити на оновлення теплових мереж, здійснення природоохоронних заходів, на національні програми будівництва шкіл і лікарень, на укріплення дамб, на газифікацію населених пунктів. Слухайте, в країні, яка є одним з найбільших видобувачів природнього газу, більше третини населення не є газифікованим. Ну, уявіть собі ситуацію. Є цілі регіони Російської Федерації, де немає газової труби. При тому, що загальний обсяг видобутку газу в них один з найбільших в світі. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що центральна влада направляє основні фінансові потоки на воєнні цілі, нехтуючи потребами власного населення. Тому в даній ситуації оті факти, про які ми зараз говоримо, прорив труб, зрив дамб, величезні проблеми, пов'язані із рівнем життя людей, вибачте, будь ласка, туалети на вулицях, відсутність каналізації нормальної. Це все величезні хиби, пов'язані із фінансовими потоками, якими керують на сьогоднішній момент російські можновладці. Так от, ті питання, які в дійсності мають хвилювати суспільство, ті питання, що стосуються підвищення рівня життя народу, його покращення рівня, скажімо, комфорту, всі ті питання сьогодні відкладені на інший план. Їх сьогодні хвилює війна. Так що, оце про те, що ви зараз говорите, це якраз свідчить про ту політику гонки озброєнь, яку сьогодні зайняла російська влада.
Цікаво, що чи повпливає це на позицію росіян? Я розумію, що ви не політолог, але от нам, українцям, надзвичайно складно зрозуміти, якщо нам загалом щось не подобається, ми можемо довго терпіти, потім виходимо на Майдан. А з росіянами, ну таке враження, що їм хоч, я не знаю, навіть якщо, вибачте, всю Росію затопить, а потім ще згорить все зверху, вони все одно будуть звертатися до Путіна за допомогою, Путін захисти. Замість того, щоб умовно взяти руки владу в свої руки, особливо це стосується цих дальніх регіонів. Як ви думаєте, чому вони ніяким чином не намагаються впливати на владу? Чи дійсно це вже тоталітарний режим, якого не зрушиш? Це тоталітарний режим. Це є ж дуже жорстка пропаганда. Промив мізків, надзвичайно потужний. Пам'ятаєте, ми на початку нашої розмови говорили про зачистку бізнесу, про націоналізацію навіть підприємств олігархів, які дозволяють собі якісь висловлювання не в ту сторону, з точки зору російської влади. Так от вам яскравий приклад того, як в дійсності відбувається промивка мізків російських громадян. Тобто будь-які позиції, які на сьогоднішній момент можуть бути альтернативними, з точки зору російської влади, знищується дуже жорстко. І смерть опозиціонерів тюрмах і відповідні речі, пов'язані із затриманням будь-яких протестів і знищенням людей, які пов'язані з тими протестами. Це достатньо серйозно діє на всю основну масу населення. Хоча давайте будемо відверті. Різні вікові групи по-різному реагують на ті процеси. Найбільш, скажімо, консервативні і найбільш ті, що піддаються на пропаганду, це є люди старшого покоління, які, пам'ятаючи життя при Радянському Союзі, і які ностальгують за Радянським Союзом достатньо серйозно, які ще в ті часи звикли до дефіциту, до ковбасних електричок, до пустих полиць, до маленьких заробітних плат. Тобто, по великому рахунку, ті люди спокійно сприймають ті всі речі, вони просто згадують свою молодість в Радянському Союзі, коли була ситуація, власне, аналогічна тій, що зараз є в Російській Федерації. Молодь, яка трошки відчула повітря свободи, яка поїздила по світі, яка побачила, як живуть інші люди, в них доля тих людей, які схвально сприймають процеси, що відбуваються в Російській Федерації, набагато менше. Але молодь вирішує питання дещо по-іншому. Вона голосує ногами. Тобто, коли ми подивимося структуру мігрантів з Російської Федерації, то основна маса до 70% міграційних процесів забезпечується молоддю до 35 років. Тобто на сьогоднішній момент молодь, яка думає по-іншому і яка теоретично готова сприймати світ по-інакшому, ніж проходить російська пропаганда, проводить в своїх виступах, вона тікає з Російської Федерації. І ця міграція надзвичайно велика. От за останній рік більше мільйона людей, молодих людей, покинуло Російську Федерацію. Ота ситуація, що в них на сьогоднішній момент надзвичайно низький рівень безробіття, це якраз і є ознака того, що дуже велика кількість працездатного населення поїхала з Російської Федерації, шукаючи кращої долі. Особливо це було на початку 23-го, в середині 23-го року. Тоді, коли у них там почалася хвиля часткової мобілізації. Так що різні соціальні групи по-різному сприймають ті речі. Але надзвичайно велике значення має оця пропаганда, яка є. І коли ми з вами чуємо таку фразу «інформаційний фронт», по відношенню до українських засобів масової інформації, до українських журналістів, це абсолютно правда. Тому що російські наративи активно проводяться в нашому інформаційному просторі. Тому що, подивіться, як іноді зараз реагує європейська співдружність на ті чи інші речі. Там дуже активно на сьогоднішній момент присутня російська пропаганда. А з якого дива, вибачте, будь ласка, Словаччина з дуже великого прихильника України через вибори займає значно більш проросійську позицію? А позиція Орбана, будь ласка. А подивіться, як праві сили приходять на сьогоднішній момент в європейських країнах до влади. Це і робота, і ПСО.
російською ПСО, інформаційно-психологічних операцій. Тому інформаційний фронт є надзвичайно важливим. І російська пропаганда діє не тільки на внутрішнє населення Російської Федерації, вона діє і на навколишнє середовище. І вибачте, будь ласка, позиція американської адміністрації на сьогоднішній момент з приводу українських дронів, які радісно прилітають на російські НПЗ, це теж до деякої міри вплив російської пропаганди. З приводу того, що ті речі можуть вплинути на ціни на нафтопродукти на американському ринку. Хіба ні? Так. От, будь ласка, маємо результат. Тому є надзвичайно важливим на сьогоднішній момент позиція українських журналістів, позиція українських політологів, які працюють і намагаються альтернативно доносити до європейців, до наших партнерів ту позицію, яка відрізняється від позиції російської пропаганди. Можемо собі уявити запас міцності, який є у російської економіки, чи бачите ви тенденції, які говорять про те, що ситуація там не така, як про це розповідає пропаганда? І чи є умовне кощеєве яйце Путіна, після знищення якого там все посиплеться? Ну дивіться, те, що зараз відбувається в Російській Федерації, мені дуже сильно нагадує останні десятиріччя Радянського Союзу. Така сама гонка озброєнь, такі самі проблеми на полицях магазинів. Приблизно такий самий рівень безробіття. Ну, тобто, ті процеси, вони дуже подібні. Правда, зараз санкційні обмеження трошки більші, ніж тоді були. Але тоді Радянський Союз був закритою економікою, Російська Федерація – відкрита економіка. Що значить закрита економіка? Вони всі технологічні ланки мали на власній території. Тобто, вони виробляли все від початку до кінця, від сировини до ракет. Зараз вони, Російська Федерація не може без комплектуючих, зокрема з Китаю, побудувати ті ланки, побудувати ті засоби враження, які на сьогоднішній момент їй потрібні. Тому, наскільки вистачить, дивіться, Радянському Союзу треба було порядку 10 років для того, щоб остаточно довести свою недієздатність. Скільки буде потрібно Російській Федерації, надзвичайно важко сказати, але я був би надзвичайно вдячний, якби ми всі розуміли наступне. Не можна, нехтуючи російську економіку, відноситися до цієї країни. Вони сьогодні повністю перебудовуються на воєнні рейки, вже перебудувалися. Вони все підпорядкували війні. Вони, коли будуть грати вдовгу, і через внутрішній ресурс, і через величезну кількість населення, вдовгу вони однозначно набагато міцніші, ніж Україна. Тому в даній ситуації наша позиція має бути абсолютно чітка. Україна має максимально мобілізуватися для того, щоб вижити в тій війні. І наші партнери, від яких ми надзвичайно сильно залежимо, також мають чітко розуміти, що цей дощ надовго. Це не рік-два. Тому не треба розхолоджуватися, не треба думати, що завтра Росія впаде. Вона не впаде, вона буде воювати дуже довго. Ми запрошуємо вас стати нашими спонсорами, зробити це легко. Можна просканувати QR-код, який ви зараз бачите в себе на екранах, і стати нашим спонсором всього за 100 гривень на місяць, або майже за 3 долари, якщо дивитесь нас за кордоном. Ну і також одноразові донати приймаються на картку Monobank та PayPal, посилання до яких є в описі під цим відео.